Якщо ваш ФОП перевищив мільйон, то в нього є шанс нарватися на неприємності від податкової. Які можуть бути практичні нюанси, розповідаю у цьому відео, тому обов'язково додивляйтесь його до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. За результатами 2020 року багато підприємців готували свої звіти та несподівано помічали для себе, що їхній ФОП перевалив за мільйон дозволеного обороту для роботи без касового апарату. Це було досить несподівано, тому що протягом року зазвичай підприємці не часто перевіряють повний оборот свого підприємця. Саме в цей момент, коли вже після закінчення року цей мільйон помічений, підприємці беруться за голову і думають, як вирішити проблему. Насправді, такого роду проблему вирішувати вже постфактом досить складно. Цю проблему краще попереджати, щоб не було її. Тому саме зараз, за результатом першого кварталу 2021 року, найкраще переглянути свої виписки, особливо актуально для ФОПів на другій групі спрощеної системи оподаткування, які здають звіт тільки раз в рік, а не раз в квартал, і перевірити, який у вас зараз оборот. Чому це актуально? В першу чергу для спрощенців це питання касового апарату. Так, можна сказати, що пільга по невстановленню касового апарату діє лише до кінця року, але ж ви ж не знаєте, чи в кінці року депутати знову на Новий рік не продовжать цю пільгу, а я думаю, що більше того, скоріш за все, її продовжать. Тому все ж таки оцей ліміт, хто не хоче ставити касовий апарат, треба дотримувати. І, до речі, на 2021 рік цей ліміт вже не мільйон, а 220 мінімальних заробітних плат, тобто 1 320 000. Насправді є досить багато таких практичних ситуацій, які ФОПам потрібно знати, розуміти і оперувати ними. Я про всі такі практичні ситуації описав вже у своєму практичному посібнику для ФОПа. Він буде корисним для тих, хто є ФОПом, для тих, хто хоче стати ФОПом, для тих, хто співпрацює з ФОПами. І він виходить в мене на сайті вже зовсім скоро, 10 квітня. Я впевнений, що ви всі чекаєте. Скоро буде новина по його публікації, ви зможете завантажити. А зараз давайте все-таки розберемося з цими нюансами перевищення 1 мільйону для ФОПа. Як на спрощеній системі оподаткування є свої нюанси, так і на загальній системі оподаткування. Для ФОПа-спрощенця першої, другої, третьої групи вже багато років діє ліміт 1 мільйон гривень. Це той ліміт розрахунків, які можна було робити без касового апарату. Тобто, якщо ваш ФОП заробляє до мільйона, він може не ставити касовий апарат. В 2021 році цей ліміт збільшили до 1 320 000. Його прив'язали не до твердої грошової суми, а до 220 мінімальних заробітних плат. Тобто, якщо буде рости мінімалка і цю пільгу продовжать, то, відповідно, цей ліміт буде збільшуватися. Проте, якщо в якомусь з попередніх років ваш ФОП вже перевищив оцей один дозволений мільйон, то в наступні роки він вже по-любому буде зобов'язаний встановити касовий апарат, податкова буде від такого ФОПа вимагати встановлення касового апарату, незалежно від того, чи в наступні роки перевищувались дозволені ліміти, чи не перевищувались. Як правильно порахувати, чи не перевищили ви дозволений ліміт? За попередні роки чи за поточний рік треба взяти свою виписку з банківського рахунку з 1 січня по 31 грудня і подивитися, який там кредит оборотів коштів по рахунку. Якщо там більше мільйона за 17, 18, 19 чи 20 роки, у вас вже буде обов'язок встановити касовий апарат. В цьому році це 220 мінімальних заробітних плат, тобто 1 320 000 гривень. Якщо в якийсь момент ваш ФОП перевищує в цьому році 1 320 000, то з наступного кварталу в цьому ж році ви вже маєте працювати із касовим апаратом. Для першої групи ФОПа на спрощеній системі оподаткування цей ліміт не актуальний. Він актуальний лише для другої та третьої групи спрощеної системи оподаткування. А на першій групі у вас загалом дозволений ліміт роботи 1 мільйон гривень. Якщо ви його перевищили, на першій групі треба або переходити на другу-третю групу, або переходити на загальну систему оподаткування, що не зовсім вигідно. До речі, перевищення певного ліміту обороту для ФОПа це може також означати і збільшення ризиків проведення податкової перевірки вашого ФОПа. Тому, для того, щоб знати, як уникнути податкову перевірку, я вже зняв окреме відео, де про це детально розповів. Це відео залишу за посиланням в підкасті, щоб ви змогли його
переглянути та точно знати, як уникнути податкової перевірки у вашого ФОПа. Також перевищення 1 мільйону важливу роль грає і для ФОПів на загальній системі оподаткування. В більшості ФОПи-загальники – це ті ФОПи, які торгують під акцизними видами діяльності, тобто отримують ліцензію і торгують табаком та алкоголем. Якщо такий ФОП на загальній системі оподаткування перевищив 1 мільйон обороту, то він зобов'язаний зареєструватися платником ПДВ. Причому цей 1 мільйон обороту рахується не так, як на спрощеній системі оподаткування з 1 січня по 31 грудня кожного року, а він рахується протягом 12 календарних місяців з моменту перевірки. Тобто, якщо ви візьмете будь-який відрізок 12 календарних місяців, в жодному з цих відрізків не може бути перевищення обороту 1 мільйону гривень, інакше ви стаєте зобов'язані реєструватися платником ПДВ. Хочу закцентувати увагу, що цей 1 мільйон обороту для реєстрації платником ПДВ не актуальний для спрощеної системи оподаткування. Спрощена система оподаткування є винятком, і в неї нема обов'язку реєструватися платником ПДВ в разі перевищення 1 мільйону обороту. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і актуальним, і ви тепер правильно зможете підготуватися завчасно до подачі звіту в кінці 2021 року. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео. Побачимось з вами в наступному відео.